сниться, що йде дощ. Я визирнула з вікна, і я побачила, що просто дуже велике цунамі, вода. Я просто бачу, як просто вода отак накриває всі будівлі. Тобто це неймовірний потік води. Я одразу ж кажу тату, він приходить, він дивиться зі мною в вікно. І ми вже бачимо, як вода підступає, і просто в якийсь момент, це вікно, воно доволі таке просторе, так можна все бачити. Ми просто бачимо, що просто вода. Вона на такому ж рівні, як і ми. І ми дивимося, ми думаємо, що робити. І тут такий тріскіт йде на склі. Я в той момент усвідомлюю, що це ж класно було зайти в воду. І я реально заходжу в воду. Причому мені здається, що прям боліло, тому що я ніби боса була, але в чомусь. Але я просто заходжу в воду. Я так якось так от заходжу. І просто присідаю ниряти в воду. І все, я чую якесь таке, знаєш, як водіння води, яке, якщо нирнути, ти його чуєш. І оці всі звуки, вони ніби лишаються на поверхні, я їх не чую. Вони ніби відчуваю, що вони є там, знаєш, але я їх вже не чую. Тебе якби накриває хвилею, але це не страшно, а просто коли ви купаєтесь. І потім в якийсь момент я стою, по суті, на тому ж самому березі, але вже з сім'єю, з мамою, татом і дідусем. І от ми стоїмо, там море, берег піщаний, і там десь подалі, там гори я бачу, і місто. І от дідусь мені каже, от там, зараз бабуся, я хочу її, треба до неї, іти. Коли мені треба було спокоїтись, відпочити, я завжди ходила до бабушки з дідушкою, вони вже дуже близько, дали ліжко, подавали найкращу, найулюбленішу їжу, подавали своїх щось. І це прям такий був рай на землі. І от мені наснилось, що я пішла до своєї бабусі. Я починаю кудись йти, і я доходжу до дуже дивного місця. Це місце, це просто настільки дивно, це ніби величезний якийсь стадіон, але при цьому він абсолютно теж пустий, і все оце в різних відтінках білого в тонах, як вода, але це темна не вода. І в цей момент ця вся піляна так трошки розступається, і тут яскраві вогні, шум літаків, і я здивувалася до чого, що це все, і тут голоси звідусіль почулися, що це перемога, і що це гаразд, що ми перемогли. Я відчувала, що це дуже неприємно, дуже голосно і так, як не мало би бути, але ці літаки пролітають, летять далі. Я пам'ятаю, це був стан спокою, в якому мені поближче дує вітер, і я відчуваю запах моря. Я знаю, що війна закінчилась, але я не знаю, як вона закінчилась. Я не знаю, хто переміг. Спокойтесь вже все своє відбудували, все відбули, все вже релакс просто. Не буде нічого змінювати. Все, що ти можеш, ходити і читати. І потім раптом западає така велика-велика темрява. В мене є відчуття, що я маю прокинутись або в себе вдома, або в бабусі. Прокидаюся, я така, або